Добрий день, мене звуть Буряк Вікторія, учениця 4 класу Краматорської загальноосвітньої школи номер 24, вихованка Курка основ фенології Доїнс. Тема моєї роботи – вплив прищіпки головного стебла на урожайність сортових огірків. Огірки відомі як овочева культура близько 6 тисяч років. Батьківщина огірка – північно-західна Індія. В Індії дикі огірки ростуть в лісі, убиваючи дерева як ліана. Огірок поряд з томатами та капустою є однією з провідних овочевих культур, що вирощуються в Україні. Він давно вважається улюбленим продуктом харчування українців. Мета дослідження – виявити вплив прищіпки головного стебла на швидкість дозрівання і врожайність сортових огірків. Завдання дослідження – визначити біологічні особливості культури, порівняти швидкість дозрівання огірків, що пройшли прищіпку і не піддавалися прищіпки, порівняти врожайність огірків, що зазнали прищіпки, та огірків без прищіпки. Об'єкт дослідження – рослина-огірок. Предмет дослідження – прищіпка верхівки головного стебла. Біологічні особливості огірка. Огірок – однорічна трав'яниста рослина, родина гарбузових, плід огірка – гарбузина. Теплолюбна рослина не переносить температури нижче за нуль. Оптимальна температура повітря для його зростання та розвитку 25-30 градусів, а ґрунт 20-25. Огірок – рослина короткого дня. Його розвиток у початковий період йде швидше на укороченому дні. Короткий день – 10-12 годин, необхідний у період вирощування розсади. Молоді рослини, вирощені на короткому дні, краще розвиваються і формують вищий ранній урожай. Також огірок вимогливий до інтенсивності та тривалості дії світла. При затінні він погано росте і не плодоносить. Сильне затінення або загущення посівів огірка викликає посилене розвиток головного стебла та утворення шаловічих квіток. Огірок відчуває високу потребу у підвищенні вологості як ґрунту, так і відносної вологості повітря. Потреба рослини у воді зростає в міру її зростання і стає найбільшою під час плодоношення. Відносно слабка коренева система огірка пристосована до використання поживних елементів з багатим перегноєм ґрунту, чим і пояснюється висока вимогливість цієї культури до родючості ґрунту. Для проведення дослідження ми обрали сорт журавльонок F1. Це швидкостиглий бджолозапильний, змішаного типу цвітіння, довгоплетистий огірок. Корнішони еліпсоподібні, зелені, великогорбчасті, довжиною до 4-5 см. Стійкий до борошнистої роси. В якості посівного матеріалу обрали насіння дворічного зберігання. Щоб визначити його схожість, попередньо замочили насіння. Через 3 дні у насінок з'явився маленький корінець. Для висадки ґрунту відібрали 20 штук насіння. Посіяли 2 грядки по 10 насінин. Відстань між насінням 15-20 см, глибина загортання 2-3 см, ширина межиряддя 70 см. Провели мульчування перегноєм. Одна грядка експериментальна, а друга контрольна. Через 7 днів з'явилися перші сходи, а ще через 7 днів з'явився перший справжній листок. Догляд за рослинами поглядав у прополюванні, розпушуванні і поливі. Після формування четвертого справжнього листка у експериментальних рослин зробили прищіпку верхівки головного стебла для утворення бічних пагонів. Після прищіпки головне стебло припинило ріст, а бічні пагони почали активно розвиватися. На контрольній грядці у огірків спостерігається ріст головного пагона, а бічні спочатку взагалі не утворювалися, а пізніше вони з'явилися, але були слабкі. На головному пагоні у цих рослин розцвітало багато квіток, але практично всі вони були пустоцвітами, а зв'язані зовсім мало. Натомість у рослин експериментальної грядки на бічних пагонах формувалися жіночі квітки і зав'язувалися плоди.
Причому першими зацвіли рослини на експериментальній грядці після прищепи, а на контрольні квіти з'явилися на 6 днів пізніше. Перший урожай ми зібрали з експериментальної грядки 13 червня 7 кг 300 грам, а з контрольної грядки 18 червня 6 кг 200 грам. Таким чином, перший урожай огірків, у яких була зроблена прищепа, ми отримали через 45 днів. І по масі плодів було більше на 1 кг 100 грам. У сортових огірків на основному стеблі формуються лише чоловічі плідки, а на бічних пагунах – жіночі. Цвітіння бічних стеблах огірка з прищепкою почалося на 5 днів раніше, ніж огірка, який прищепці не піддався. Урожайність виявилася вищою огірка після прищіпки. Дякую за увагу!